Олександр Мазурчак народився 30 червня 1959 року на Хмельниччині, колишній заступник міністра з питань житлово-комунального господарства України, віце-президент клубу мерів, співголова партії Наш край. Вітаю всіх глядачів телекомпанії ЕРА, з вами Тетяна Гончарова. Від першої особи в цій студії сьогодні на ваші і мої питання відповідає Олександр Мазурчак, співголова та голова центрального виконавчого комітету політичної партії наш край. Олександр, я вас вітаю. Я вітаю вас. Теж люди не розуміють їм радіти, що збільшені субвенції з державного бюджету на субсидії тепер держава буде відшкодовувати вчасно. Чи що означає ця цифра? 14 мільярдів. Радіти їм немає чого, але людей це менше стосується. Це більше стосується. Комунальних підприємств, а також ОСББ і ЖБК. Чому сьогодні створилася величезна заборгованість держави в розмірі 35 мільярдів по субвенціям і субсидіям? І на сьогоднішній день збільшення на 14 мільярдів абсолютно не вирішує цей проблем. Більше того, я скажу, що майже півроку ОСББ не отримували погашення субсидій, яке їм заборгувала держава. І це поставило їх в надзвичайне складне становище. Більше того, ви знаєте, наприклад, що Київ з 1 липня вводить більш як вдвічі піднімає тарифи так. на обслуговування житла, і це ще збільше кількість людей, які звернуться за субсидією. Звичайно, і ми розуміємо, що до кінця року цей борг він ще подвоїться. І ти те, те рішення половинчати... Подвоїться, Ви не можете так говорити. Це не конкретні розрахунки. Чи ви з приводу того, що прибудинкова територія вдвічі зростає, ну, то що борг так? Двічі з цього тарифи, угу. то вдвічі збільшиться і субсидія. То це е, сьогодні величезна проблема. Причому я скажу так: держава декларує, що створюйте ОСББ. Будьте mm -hmm. хазяями, беріть власність в свої руки, і при цьому е, обов'язки, які взяла на себе, не виконує. До чого mm -hmm. це приводить, якщо е, в квартирі мешканець... Користується законно субсидіями, він не сплачує до ОСББ. А ОСББ повинна заплатити за вивез сміття за обслуговування ліфтів за прибирання прибудинкової території. А вони не мають можливості це зробити, тому що у них єдине джерело це внески людей. Звичайно, і сьогодні і в даному це... випадку люди, які отримують субсидії, це теж внесок хіба що через цю людину вона як посередник між ОСББ і державою, вона Людина, як місточок заручник, так. правильно І до неї приходить керівник ОСББ і каже, що ми будемо е рішенням зборів. Відміняти взагалі ваше право на субсидії, тому що інакше ми зупинимо ліфти. Ми зупинимо прибирання. От, От в чому проблема. І це сьогодні держава повинна розуміти. І в Кабінет міністрів повинен приймати рішення і не половинчаті такі, а ті обов'язки, які держава взяла на себе, їх треба виконати. І в першу чергу перед ОСББ. А в нас сьогодні ОСББ попали в самий кінець. Якщо ще ЖЕКам має можливість нати допомогу місто, то ОСББ сьогодні ні. Хто їм не допомагає. І вони залишилися заручниками ситуації. Тоді дайте мені відповідь на питання, як цей клубок слід розплутувати і розкручувати кожен день. Ця ситуація, вона є. Тобто, ви сказали, ці гроші, вони покриють цю заборгованість, чи вони не покриють. Вони не покривають навіть половину цієї заборгованості. І вчора було прийнято рішення про виділення 24 мільярдів, але з них тільки 14, йде на субсидії. Угу. То е, я вважаю, що це сьогодні ну, е, одна із найважливіших проблем, які існують. Так і е, якщо ми терміново не знайдемо ці гроші і не погасимо заборгованість перед ОСББ, то ми просто поставимо їх ну на грань колапсу. Так ще хотіла вас е, перепитати, що означає фраза в Україні середній розмір призначеної субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг на одне домогосподарство в травні, зменшився у порівнянні з відповідним періодом минулого року і склав 400%. 12 майже гривень це дані Державної служби статистики. Це, Що означає я, зменшення так, я середнього розміру субсидії? З 1 січня було збільшено мінімальну заробітну плату угу. до 3200. За рахунок цього частина людей, які користувалися субсидіями, вони втратили таку можливість. От так. із цього е, їм перестали нараховувати. Більше того, е, було змінено порядок нарахування субсидій. Так тихенько про це уряд нічого не сказав, е, але цей порядок начислення раніше був за попередній рік. Календарний зараз сказали за е, період, от з першого вже буде січня, якраз за той період, за попередніх два квартали, тобто за той період, коли була збільшена мінімальна заробітна плата, і це е, практично викинуло цілий ряд людей. Які отримали на протязі року менше на багато заробітної плати, але з 1 січня стали отримувати трошки більше, то вони втратили субсидію. Угу. І це є е, теж ще один для них ну, такий удар для е, людей малозабезпечених. І в нас виходить так, що кожне рішення, яке приймається урядом, воно наносить якийсь маленький або великий удар по е, кошельку по наших е, мешканцях. Оце є дуже велика проблема. Ми нараз піднімали питання гарячої води в Києві і її відсутності в конкретних домогосподарствах. Хоч і обіцяє влада Києва відновити у низці районів гаряче водопостачання до кінця цього тижня. Між тим знаємо цифру 108 мільйонів гривень. Борг держави перед Києвенерго за субсидії та пільги. Тобто тема субсидій, вона присутня в цій сфері, в тій з якої ми з вами почали. Схема субсидій, структура субсидій порушує держава свої обов'язки, і розуміло, що валяться інші сфери. До того ж, оплата вона зростатиме, як ви кажете. Так. Борги будуть накопичуватися. Ми знаємо, якщо я не помиляюся, що 206 тисяч чи 230 тисяч у нас кілометрів тепломереж вони старі. Їх треба модернізувати. Я повинна вас розочарувати, але у нас на сьогодні 4 тисячі кілометрів. Що вод. Но трубному виразі, так. ну якщо в двотрубному, то більше да. двох тисяч кілометрів. Двох тисяч кілометрів. Скажіть, будь ласка, як воно тоді все має працювати, щоб наше життя? Не розвалювалася як солом'яна хатка, значить, я поясню: у нас на сьогодні ми бачимо, що по розрахунках 70 мільярдів ми повинні потратити в рік на субсидії. І якщо подивитися з того, що платить людина, найбільше вона платить за тепло, потім вона платить за гарячу холодну воду, і третє, вже угу. тоді за квартир так, за обслуговування так. квартири прибудинкової території. Так, от найбільше, якраз і в тому числі субсидій, іде на погашення саме боргів по теплу. От це те, що на що можна було звернути увагу держави, і якби з тих 70 мільярдів субсидій, яких потрібно нам на рік. Сьогодні виділяється один мільярд на заходи з енергоефективності. Якби ми виділяли хоча б 10 чи 15 мільярдів на енергоефективність, то кількість оцих грошей, які потрібні на субсидії, воно би постійно скорочувалося. Причому один раз зробивши заходи з енергоефективності, ми би кожен рік вже економили гроші. Угу. І причому це десятки сотні мільярдів. От е, сьогодні тільки буквально Верховна Рада прийняла рішення, е, прийняла закон про комерційний облік. Так, і комунальних послуг, і якраз і там цілий ще у них є низка законів. Прийняли закон про е, фонд енергоефективності. Мало того, що затягнули час, ну і там ще багато є проблем по цих законах. Але е, все-таки, хоч щось воно якось іде, але треба проводити заходи з енергоефективності, якщо облік треба зробити обов'язково інакше не буде ніякої фіксації цього цієї економії uh -huh. але коли ми зробили і робимо сьогодні облік то далі ми повинні дати людям доступ до дешевих кредитів або погасити частину коштів які вони беруть як кредит оце теплі кредити які у нас є в державі які дуже ефективно себе показали цю програму треба розширити ну хоча б в три в п'ять разів більше і це зразу дає нам економію субсидіях. тобто держава повинна рахувати з точки зору що не треба стільки субсидій витрачати, тому, що вона не може потягнути цей тягар. А треба робити заходи, які би скоротили споживання людей. Саме комунальних послуг, скажіть, будь ласка, ви часто спілкуєтеся з людьми на місцях по регіонах. Чи є приклади таких регіонів, які стали абсолютно автономними щодо теплопостачання, водопостачання? Можливо, це якісь програми, коли вони мінімізували втручання так. держави в ці процеси? Не приклад, як так. воно працює. Є... Скільки люди це вибудовували? Є приклад. Ну, наприклад, є невеликі міста. Ну, наприклад, місто Долина, да uh -huh. мер Володимир Гараст в свій час вони повністю Перевели. Всі опалення на індивідуальні котли. Угу. Вони допомогли тим, хто не мог це це зробити в який спосіб вони, допомогли? вони давали їм допомогу фінансову. Міська рада виділяла де вони гроші брали ці гроші в бюджеті міста. Який це був допомагали. час? Який це був рік? Тоді йшлося це, вже про децентралізацію. Да, це ну, Вони це робили десь на протязі останніх 5-6 років. Угу. Це. Потім вони взяли, отримали і гранти Євросоюзу. Вони взяли кредит Євросоюзовський, І вони зробили повністю. Перевели бюджетну сферу на альтернативне опалення. Вони зробили е, укріплення цих будинків, тому що треба перекласти мережі газові для так. того, щоб було утеплення будинків. Почали робити, і це дуже ефективно. Можу привести місто рівно, е, от той е, маленькі ті гроші, які давала держава на е, те, щоб дати людям погашення їхніх кредитів для утеплення. Е, наприклад, місто рівно виділило 60 мільйонів тільки зараз на цей рік на, е, тим людям, які дають 30%, 70% дає місто. Угу. Коштів 에, порядка 200 мільйонів Миколаїв 에, дає так на це, утеплення. це, до речі, як європейська практика. Там так, дуже часто так 20-30% У тебе є на щось, скажімо, особливо, коли йдеться про утеплення будинків. 70% ми тобі докладаємо. Так, місто камінець подільський перейшло на альтернативне опалення, п'ять котелінь побудувало і з вироблення своєї власної електроенергії. І таких прикладів є досить багато. Але я скажу, що це робиться не завдяки тому, що держава допомагає. А навпаки, як держава в в цьому випадку, наприклад, ми е, люди отримують, скажімо, місто отримує кредит. Потім е, в нас був скачок по долару, і е, прималесенькі ставки, яка була е, процентна ставка по кредиту, вона зразу різко виросла втричі. Угу. Ну оце е, і в даному випадку держава повинна захищати в такому випадку від таких ризиків. Хотіла поговорити про ботулізм: 62 випадки захворювання. Шоста частина людей вони померли, і сироватки від цієї хвороби в країні. Досі немає, її в Україні просто не виробляють. Проте виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Юля Супрун сказала, що можливо цього тижня її має передати Червоний хрест. Скажіть, будь ласка, знову таки, ви, попри те, що людей вчите на місцях займатися самоврядуванням? Тут така проблема, яку навряд ви можете вирішити. Так, ми не можемо її вирішити, тому що наша партія не є владною партією, але в нас є, ми займаємо третє місце по кількості депутатів у місцевих радах, і ми в тому числі стараємося контролювати питання медицини. Ви знаєте, що ми взяли під контроль ту програму тих доступних ліків і контролюємо, як вона йде. Так само ми вивчали це питання по містах щодо наявності Сивороток. І можу сказати, що це, якщо у нас є дуже багато питань, Питань і претензій до міністерства, але питання, от саме е, закупки сивороток, це є ну найгірше із всього, що можна, що робить сьогодні наше міністерство. Mm -hmm. Майже три роки е, немає вакцин. Вакцин, сивороток. це наскільки трагічно, і я не розумію, як міністр виконуючи обов'язки сьогодні, і попередники так само не могли вирішувати це питання. Значить, не чи вони не можуть просто ті гроші поділити, чи як в чому ця проблема, коли пройшло півроку. Бюджет зверстаний був прийнятий вчасно. Як може бути, що півроку пройшло, тепер вона каже, що от зараз ми рішили закупити, і це стосується не тільки бутулізму, це стосується кравця, це стосується е, того ж е, прав, правця і того ж сказу, і е, це діфтірія, це це ті речі, які ми однозначно були завжди забезпечені. Сьогодні фактично ситуація спасається тільки тими ну волонтерами, людьми, які незаконно. Но завозять з інших країн сюди як, е, ці вакцини. Так. Або якщо людина сама погоджується, йде на так. це і каже: Я погоджуюся, щоб цю сиворотку з Росії чи з інших країн звезли. Є свіже повідомлення про те, що Верховна Рада проголосувала закон про те, що мають бути у всіх житлових і нежитлових приміщеннях встановлені лічильники, і, зокрема, обладнання пропускається до кінця 2017 року і до кінця вісімнадцятого, залежно від того будинок до якого фонду відноситься. Так можливо, і будуть теж до певної міри позитивні зрушення в цьому сенсі. Ось, зокрема, скажу не житлові приміщення до 1 жовтня 2017 року, житлові до 1 жовтня 2018 року. Зокрема, за це рішення про обов'язкове встановлення лічильників води і тепла. Верховна Рада проголосувала 238 депутатів. Тобто, тут у них не було суперечок, це безнетяжке число. так? От тільки я не розумію, як ці лічильники цікаво за чий рахунок буде встановлювати, тому швиденько не можу зараз прочитати. Як ви пропускаєте? Я можу, я можу пояснити, тому що Поясніть. я залучався як експерт при розробці до розробки цього, цього законопроекту. Да, так, автор uh -huh. цього закону це Альона Бабак, і ми з нею тут повністю сходимося в думках, і в ті редакції, яка винесена зараз, була проголосована. То встановка цих лічильників покладається на оператора зовнішніх мереж. Угу. Uh -huh. Той, хто відповідальний, відповідно той, хто за воду, той, енергію, той, той постачальник і відповідає і встановлює, До року, по одних будинках, по других uh -huh. на протязі двох років він повинен встановити лічильники. По будинкові. Поясніть, будь ласка, плюс цього процесу, і які взагалі у вас думки виникали з цього приводу, ніби здається абсолютно нормальна і правильна практика. Е, здається, такий закон мав давно діяти в нашій країні, щоб були річільники між тим тільки сьогодні. На календарі mm. у нас яке число 25, його прийняли 25 років. Спустя ми прийняли такий закон, да. який здавалось би. Ну ви представте собі, що ви приходите на ринок, а вам кажуть, у нас ваг немає. Ми mm -hmm. будемо вам кучками приблизно. Ваги. Ми вам накидаємо і Ізважимо. на сьогодні е, у нас приблизно тридцять там 40% забезпечено в містах лічильниками будинки, а всі інші рахуються по нормі. Норма, як правило, завжди середня температура по кімнаті завищена. І наприклад, якщо ваш сусід десь у вас не облікований, скажімо, магазин чи якийсь офіс в вашому будинку, то за нього платите ви по нормі. І ну це є надзвичайно ну повністю неправильно. Є ну в всьому світі, в обов'язковому відпуск всіх. Там тепла, води і всіх енергоресурсів йде тільки по обліку, тільки по лічильниках. І тому цей закон він е, прийнятий, на жаль, з запізненням, але він потрібен і добре, що він вже прийнятий. Там є в цьому законі ще е, теж цілий ряд питань, і там правок, і ми не знаємо, які ще ми отримаємо вже в результаті тих правок. Е, буде підписаний цей закон, чи не вихолостять деякі правки так, потрібні так, потрібні там речі. в нас це вже було неодноразово. Але от якраз це питання я дуже за ним слідкував, щоб ні в якому разі не вийшло так, щоб перекласти на людей установлення, встановлення Цих лічильників, тому угу. що це, я ще хочу раз наголосити, що це мова йде не про індивідуальні лічильники в квартирах, а це йде тільки про лічильники, по будинкові І ну, наприклад, там така норма вимагається, що якщо е, е, є розрахунок мінімальний, який повинен спожити цей будинок. І якщо лічильник показав менше. То вам все одно по тому будуть нараховувати. Ну, е, а тоді наш наші Лічильник. якщо ми утеплимося світло. Тобто свій ти будинок, хочеш 300 грам полуниці, а тобі кажуть, ні, мінімум так, це 500, так? Так от я не знаю, на що ця поправка пройде, чи ця поправка не пройде. І там є там цілий ряд таких питань. Але е, те, що не люди будуть платити за лічильники а будуть платити ті, хто поставляє, це правильно абсолютно. Угу. Тепер хочу перейти до теми пенсійної реформи. Нагадаю, що вчора дуже швидко пов'язано це з поїздкою Петра Порошенка до Америки і кабінет міністрів Ніс до Верховної ради пакет законопроєктів щодо пенсійної реформи. І текст ми нарешті побачили до цього моменту. Ми обговорювали щось, але воно було примарне. Коли ти бачиш прописане, то ти можеш вже відразу реагувати. Загалом слід сказати, що нічого чогось нового в тексті не з'явилося. Між тим, ми його вже бачимо. Скажіть, будь ласка, що у вас викликає несприйняття? Перше, то що піднімала партія наш край, питання, що такі реформи, як медична пенсійна. Значить інші вони повинні проходити в обговоренні в суспільстві. Вони повинні бути відкриті і зрозумілі для суспільства, що там є, які там є підводні камені, залученням експертного середовища так. повинні проводяться громадські слухання, і люди повинні розуміти про що ми говоримо. Як правило, всі оці закони вони кулуарно десь вирішуються, і вже в останній мить входження у Верховну Раду їх навіть самі депутати бачать. І так само вийшло із цим законом, і дійсно ми бачимо, що цілий ряд проблем, які були закладені, про які ми попереджали, вони так і залишилися в цьому законі. Угу. В першу чергу це питання збільшення трудового стажу. Мова йде про те, що раніше в нас було 15 років, зараз 25, і планується збільшення до 35 років. Планувалося, що збільшення це наступить з 2020 року. Але 21 червня міністр ревак він проводячи брифінг в Києві заявив про те, що е, ні, ми будемо вводити це цю норму з 1 січня 2018 року. І вже з 1 січня 2018 року у нас вступить в норму 25 років трудового стажу. Більше того, залишається та норма, коли люди повинні докупати собі трудовий стаж, у разі якщо у них не хватає, так е, ви знаєте, і от від різних депутатів я чула абсолютно різні думки і різні питання з цього приводу. Хтось сказав, що докупати можна буде тільки півроку. Хтось сказав, що можна буде докупати п'ять років стажу, але це якісь шалені цифри. Чи цікаво в цьому тексті тут вже прописано? Теж не бачу, можливо, не вчиталося. Ну приблизно так так як планувалося, приблизно по 700 гривень в місяць. Ви можете докупити собі там кілька років свого А скільки стажу? ти будеш пенсію отримати, отримувати заплативши Чи... 700 гривень в місяць. І Скільки ти проживеш? При у нас ви знаєте, що серед середній вік наших громадян він настільки низький, що ти виходиш так. на пенсію, і вже через два роки ти вже можеш далі і не прожити. Да. І тому ти купиш собі цей стаж, а ти просто не отримаєш ці гроші назад. Значить, і оце є серйозною проблемою, тому що вся та політика, яка проводиться, на жаль, сьогодні і нашим урядом це не сприяє до того, щоб збільшувався вік проживання людей в Україні. Я одному з представників блоку Петра Порошенка цитувала лист одного з наших слухачів, який звернувся зі слушною пропозицією. Якщо стажу у мене аж надто багато, і я знаю, що я не доживу, чи можу я цей стаж продати. То вас такими пропозиціями люди не зверталися. Мені здається, доволі розум. На пропозиції. Ні, не, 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 так, не так, чули так, ніколи. Ні, так. От не бачите, зверталися. ми з вами навіть не додумалися. Людина вже подумала, вона хоче вже вчиняти як бізнесмен і має на це право пропрацювавши півжиття. Так? Ну, ви знаєте про те, що у нас е, на сьогодні е, практично кількість років, які ти відпрацював, ніяк не залежить, на, на, не впливає практично на твою пенсію. У нас впливає на пенсію тільки розмір заробітної плати, яку ти отримав, але чи ти попрацював 35 чи 50 50 років моя мама пропрацювала 50 років вчителем, Значить, ну, це не збільшило її абсолютно її пенсію. Так, у нас є телефонний дзвінок, давайте його приймемо, потім будемо відповідати. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрій, Тамара. Ну, Хочу сказати, що вихолостили той закон і не. Що прорив був на Голосівській, що прорвали трубу і пошкодили машин і квартири. Тепер все будуть платити споживачі. За любі пошу... втрати все поклали на споживачів. Дуже гарний закон. І хочу сказати, що пенсійну реформу, медичну реформу, пані Супрун, вона іноземка, спере, нашкодить, збереться і поїде назад. Я знаю, пан Мазарчак, а ви холостили... Було... скажіть, будь ласка, Тамаро, саме що? Де ви прочитали в цьому тексті? Я дивилася трансляцію Верховної Ради, правки, як все пояснилось, як вони все робили. Ви Тепер знає... Зуміла так. А тепер хочу сказати, що пан Назерчак був замісник попова і якраз його зняли от снігопад. Знаєте, такого снігопада давно не знали лізєшні міста, а сніг не знали і падав. Ваше Це питання такі, в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, от пані Супрун поїде, ні за що не питати. А чому наші політики збривають вуса, ідуть в іншу партію наш край? Зрозуміла, дякую вам, Тамара. Тепер ваша відповідь. пані, нам я нам роз, я пані Тамара. Я не збрив вуса, я лишився з вусами. Раз по друге мене ніхто не зняв. Ви пам'ятаєте, що це було 24 березня, і такого снігопаду не було 120 років в Києві. Це було дійсно аномально, і ми за три дні ми повністю прибрали місто і вирішили цю проблему. А у Вашингтоні при такій ситуації шість днів не було світла. Так от і я подав у відставку сам добровільно, тільки тому, що рейтинг наш от керівника упав, і люди не побачили. Тої титанічної роботи, яка була проведена, тому це якраз я вам показав, як Ви бачите. Поступати ви зараз напевне тим тамарою службовець. лякаєте, що ви просто йдете у відставку, тому що падає рейтинг. А Тамара хоче, щоб ви несли конкретну відповідальність, а не зважали а це, на падіння рейтингу. Є, ну це є відповідальність. Якщо от сьогодні в Лондоні була пожежа, то ніяк не був винен в цьому керівник району, де ця пожежа пройшла, але він подав у відставку. І так само я, як перший заступник, подав у відставку, хоча за транспорт і за дороги відповідав інший заступник. Угу. І тому якраз в даному випадку це було показано, як державний службовець повинен поступати. Але я вам нагадую, що три роки я е, займався питаннями е, якраз житлово-комунального господарства. Були при нас, це ми ввели е, скидки, коли людина до 20-го числа платить, вона платить дешевше. Так. І е, у нас було не тільки на квартирну плату, а було і на тепло, і на воду, що зараз знято. Е, ми зробили в той момент було в 5 разів менші тарифи, і ми їх не піднімали. І ми заставили «Київенерго» кожен рік по 200 мільйонів вкладати в мережі. Я б хотіла перейти до земельної реформи, тому що це теж одне з пріоритетних питань. Зараз на завершальному етапі знаходиться підготовча робота до земельної реформи. Робоча група над нею працює. І, зокрема, прибічники кажуть, що коли вже нарешті ми зможемо розпоряджатися своєю власністю, адже ми це 7 мільйонів власників мораторних Земель частина нашої аудиторії, от наша аудиторія, незалежно від думок депутатів, теж б'ється на опіл, каже, як ми можемо розпоряджатися тим і розпродавати те, що у нас єдине в руках і що належить саме нам народу України. Ваш аргумент з цієї теми? Одна із самих складних реформ, і е, саме більших протиріч в суспільстві викликає саме цей закон. Якщо би сьогодні провести референдум з цього питання, то 75% українців проголосували би за те, щоб продовжити мораторій і не давати можливості продавати землю. Це говорить не про те, що це краще. Це говорить про те, що уряд не довів ніяких аргументів людям, що і як має бути. Ми можемо сьогодні говорити. Не про те, що не треба продавати, а ми говоримо про те, що треба людям показувати, що ми хочемо робити, угу. і треба відкрити е, в кінці кінців наші плани і показати, яким чином що буде робитися. Ну з однієї сторони, ви правильно абсолютно сказали, 7 мільйонів людей мають землю. Так мені е, по спадщині перейшло теж там гектар е, і дві десятих е, гектара. Перейшло від моєї бабусі. Так, угу. я хотів би розпорядитися. Цією землею на сьогоднішній день я не маю права її ні продати, ні закласти в банк. І займатися і розробляти там щось і, ви теж не можемо да. і відповідно я здаю її в оренду. Причому як вимушений такий цим землевласникам. і вони мені дають кілька мішків там зерна, яке я віддаю своїм родичам, тому що воно Це мені вам не ще пощастило. А так. ми знаємо історію час від часу так. по Україні, коли беруть в оренду і взагалі жодної копійки картоплини не дають за її. То я би хотів мати можливість розпорядитися своєю угу. землею, так само хочуть і 7 мільйонів. Але стоїть питання, як в який спосіб розпорядитися. У нас що, є земельний банк. Ми Немаємо. маємо кому його передати. Ми так. сьогодні маємо інституцію, яка би контролювала якість використання землі. Ну завтра прийшов землевласник, купив за кордону, купив 100-200 тисяч гектарів. Так він засіяв все соняшником. Три-чотири роки підряд на одній землі вирощує соняшник і вбиває цю землю. Хто це має контролювати? У нас є сьогодні такі органи. У нас нема цього органу. У нас є сьогодні... податично. Якщо ви кажете, що немає таких органів, я замислилася, що це має бути за орган, і при якому міністерстві він має бути. Він повинен бути при міністерстві сільського господарства і він повинен контролювати якість використання землі і не нанесення її шкоди. І повинно бути чітко прописано в договорі, якщо людина купляє землю або вона отримує її в довготермінову оренду, то вона бере перед перед державою зобов'язання використання цих земель uh -huh. в правильному е, варіанті. Якщо uh -huh. вона порушує, то ця земля державою може бути у неї вилучена. Оце uh -huh. повинно бути прописано. Цього сьогодні немає в законодавстві. І ми, ми маємо сьогодні вже електронну платформу для проведення допустим, електронних аукціонів на землю. Не маємо. І ми а, бу... а прозоро може бути такою платформою? Е, ну вона повинна бути адаптована до цього. Тобто цілий ряд, тому що повинен бути земельний кадастр, повинна бути е, в, е, в винесеннях в натурі цих земельних ділянок вони повинні а ми знаємо на сьогоднішній день, що от коли у мене один товариш, він прийшов в заток, йому мали дати землю. І виявилося, що цю ж землю дали ще двом людям, такі так, натрапляються обліку, так. обліку обліку землі. Немає. Такого немає. Як потрібно немає. Нема ні законних актів, ні підзаконних. Чи можемо ми сьогодні вводити в такому випадку цю земельну реформу? Ні, ми повинні мати якийсь перехідний період, і ми саме головне, що уряд повинен показати, яким чином це буде робитися. Люди повинні це схвалити, якщо вони повірять і побачать, що це на їх користь. Тоді і не буде такого опору, і тоді суспільство прийме нормально цю реформу. Але ви бачите, зараз держава подібного не робить. І єдине питання, до якого все звелося, продавати чи не продавати землю. Так. Хоча за цим питанням, як ви сказали, стоїть ще купа підпитань і кадастри, і платформи, і безпосередньо в який спосіб буде продаватися. Якщо нас будуть заспокоювати постійною мантрою про те, що е, будуть покупцями землі в Україні тільки громадяни України, це окремі моменти, які ми вже знаємо з цієї землі. Реформи встановлюється максимальна концентрація земельної власності у розмірі 200 гектарів на одну людину. Тобто, це такі базові обмеження функціонування ринку землі, але купа інших питань. Про поточні питання пенсійну та земельну реформи Ми сьогодні говорили з Олександром Мазерчаком, головою центрального виконавчого комітету політичної партії наш край». Ми вдвох бажаємо вам гарного вечора з телекомпанією Ера.